Все, бачиш, ніхто тебе не ображає, іди. Лелеку в Тернопільську ветклініку привезли із Йосипівки Великоберезовицької громади, розповідає власниця ветклініки Олена Дайнека. До мене звернулася тернополянка Тетяна, коли поїхала до своєї мами в село. Вона побачила Лелеку, котрий ходив з цим селом. Він сидів на смітнику і їв те, що міг собі здобути. За словами Олени, Лелека поки не літає. Ті люди, котрі стежили за його станом в селі, то говорили про те, що він крила розправляє, він ними ніби робить якісь певні рухи, але так, щоб злітати і летіти, то ще такого не було. Олена розповідає, птаха спочатку оглянули, поранень на ньому не побачили, каже жінка. Ми вирішили сконтактуватися передусім з Галицьким національним заповідником, там, де є база для поранених птахів. Наш ветеринар Ірина, вона так само зробила своє дослідження. А й зробила певну гіпотезу припущення, що він може бути з багатодітної родини Лелек, де може бути троє, четверо, навіть п'ятеро дитинчат, і йому просто не вистачало корму. Олена Дайнека каже, помітили, що Лелека має замалу для нього вагу. Недобір ваги, наша задача зараз, що це білкове харчування двократне. За порадою орнітологів годують птаха м'ясом, рибою та курячими потрохами, розповідає Олена. Добова норма корму до 700 грамів. Лелека пробув у ветклініці декілька днів, після чого його передали на перетримку в село Плебанівка Теребовлянської громади. Більшість лелек, які не відлітають на зимівлю у вирій, гине, каже доцентка кафедри ботаніки та зоології Тернопільського педуніверситету Любов Шевчик. Залишитися птах може з двох причин. Перша причина – це поранення чи хвороба. І друга група – це є фізіологічні особливості. Ми показали науковиці фото лелека, якого привезли у ветклініку. Судячи з того, що в цього птаха доволі темний дзьоб, в нього жовтувато-рожеві ще кінцівки, в нього дуже чисте біле оперення, це молодий птах. І очевидно, це птах, який просто фізіологічно не був готовий до польоту. Можливо, що його просто відкинула з грая. Науковиця каже, потрібно підгодувати лелеку та спостерігати за ним. Тут треба ризикувати. Або випустити його, хай він ходить по подвір'ю, вилетить, значить він вилетить, підгодувати, але дати йому можливість, щоб він міг полетіти на водойму. Тобто він буде мати якийсь шанс чогось навчитися. Любов Шевчук каже, чи птах у майбутньому приєднається до зграї, залежить від того, як він перезимував. Коли температура повітря нижче мінус 5 градусів Цельсія та є сніг, лелеці необхідний прихисток, каже науковиця. Лілія Лобер, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.